И сегодня мы разглянем тему фізичного матеріалу, тобто це більш новий тип матеріалу, який доданий в якості стандартного, що замінено стандартний матеріал. І для того, щоб спробувати подивитись налаштування, ми будемо користуватись прикладом нашої кімнати. Якщо я не помиляюсь, ми саме з вами її розробляли. Отже, ми створили для ізометричного рендеру ось таке оточення, але ми не додавали ніяких джерел освітлення, тому ми це виправимо. Але спочатку ми перемикнемось на Art Render у ActiveShade Mode для того, щоб мати змогу дивитись у реальному часі налаштування візуалізації та джерела освітлення. Ну, нехай це буде наше сонечко, позиція ось цього компаса, десь якимось чином вона повинна бути розташована. Ми з вами, якщо на рендер прев'ю побачимо, ось приблизно в такому стилі це буде виглядати світлота наша. Ми будемо працювати з стандартним матеріалом, пробачте, з фізичним матеріалом, і спробуємо продублювати, наприклад, на підставі деяких двох об'єктів. Беремо, про всяк випадок, налаштуємо UV на них, щоб бути впевненим про те, що у нас коректно буде відбуватись від поверхні наші промені. Так, UVW Map у режимі циліндричному. Це у нас був циліндр, тому ми спробуємо налаштувати нашу UV на циліндричну поверхню. Ось таким чином. Далі ми продублюємо цей елемент декілька разів для того, щоб подивитись відповідно, як буде усе це працювати на поверхні циліндричної та на поверхні прямокутної. Отже, ми спочатку беремо та додамо до сцени фізичного матеріалу. Ну, звичайний фізичний матеріал для арт-рендеру. Ми вже дивились, на підставі яких систем візуалізації він буде працювати. Трохи налаштуємо розміри та, наприклад, як буде якість нашого рендеру додаватись. Цей матеріал ми з вами додамо до наших перших двох об'єктів, які ми обрали. Ну, по-перше, нам слід подивитись трохи лекційного матеріалу. Так, не те, з чого складається наш фізичний матеріал. Налаштування фізичного матеріалу ми бачимо ось тут. По-перше, у нас є безліч вкладинок. Якщо їх всі загорнути, у нас буде ось така картина із 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 вкладинок. Перша вкладинка має назву Preset, тобто це бібліотека налаштувань. В бібліотеці налаштувань ви побачите перелік матеріалів, які вже можливо використовувати. Ми про них трохи говорили. Це якісь краски, неметалеві поверхні, металеві поверхні, прозорі поверхні та спеціальні поверхні.
І з цієї бібліотеки можливо використовувати вже готовий налаштований матеріал. Також у нас є перемикач налаштувань цього матеріалу з простого режиму Simple до поширеного режиму Advanced. Ми будемо розглядувати спершу фізичний матеріал у простому режимі. Ну, взагалі, розробники під час розрахунків для того, щоб скоріше отримувати готове зображення, розробили, ну, так би казати, мінімальну кількість налаштувань для того, щоб пришвидшити працю з матеріалів. Ну, є взагалі бібліотека налаштованих матеріалів. А отже, що ми побачимо? Ну, по-перше, найбільш наш цікавить вкладка основних налаштувань. Вкладка основних налаштувань дозволяє нам, ну, здебільшого налаштувати усі елементи. Вона містить 4 набори у простому режимі. Це базові колори відбиття, перший режим, перша група налаштувань. А ось має такий вигляд. На що, яким чином взагалі працюють наші з вами базове налаштування, тобто колір, прозорість, підповерхнесне розсіювання та емішн випромінювання. З точки зору фізики цих процесів, у нас, по-перше, є праця з кольором. У нас є матеріал. Матеріал складається із якогось простору, і там якось рухаються частки. Для того, щоб ми з вами побачили або за допомогою якихось інструментів змогли відзначити цей колір, випромінення повинно відбуватись без втрат від базової поверхні. Саме такий вид нам дозволяє бачити цей колір, який від поверхні відбувається у певному діапазоні длини волн. Це базовий колір. Відбиття. Відбиття, відзеркалення, воно відбивається не усі боки, а відповідно від направлення нашої певної волни. Завдяки цьому, налаштовуючи відбиття, ви маєте змогу, ну, щось на кшталт відзеркалення промінів сонячних, зайчиків та таке інше їх налаштовувати. Це параметр рефлекшену відбиття. Він виглядає приблизно таким чином. Та поверх параметр прозорості, він працює таким чином, що налаштовує можливість крізь основу крізь поверхню вашого матеріалу проникати та виходити з іншої сторони вашого матеріалу. І коли ми дивимося на прозорі або на півпрозорі матеріали, наше око проникає, тому що випромінення має змогу просуватись крізь цей матеріал. Отже, налаштовуючи вже 3 цих базових параметри, ми зможемо отримувати досить великі можливості. І що таке випромінення? Ну, ви розумієте, що можливо налаштувати матеріал, щоб він використовувався в якості джерела випромінення нашого знання. Ну, а ми спробуємо щось подивитись на прикладі нашого матеріалу. Спробуємо вмикнути у реальному часі наш ActiveShade для того, щоб бачити, як буде, ну, приблизно, як буде виглядати це зображення. Бачите, я тут трохи не подивився, у нас у повітрі наші гличики існують. А отже, по-перше,
відкриваючи базові параметри, ми маємо змогу налаштовувати базовий колір. Обираємо можливість та, наприклад, змінимо на якийсь ось такий жовтоватий колір. В реальному часі, якщо у вас потужний комп'ютер, це більш зручно буде виглядати. Мабуть, я трохи наближу. Так, пробачте, трохи наближу наш viewport для того, щоб більш детально ми мали змогу. Бачите обидва ці елементи. А отже, налаштовуємо базовий колір ось таким чином. Наприклад, таким чином. На задньому плані ви бачите, як він виглядає у видовому екрані. І ви бачите, що є дуже суттєва різниця між тим, як виглядає на візуалізації і у видовому екрані. У нас є параметр Weights of Base Color, тобто це, ну, якщо простіше кажучи, ось тут це налаштування інтенсивності цього кольору. Ось це у нас 100%, тобто параметр цей можливо змінювати від параметру нульового. Якщо ви встановите нульовий параметр, взагалі буде усунений колір з нашого зображення. А скільки цього кольору немає, ми бачимо щось на кшталт чорної поверхні, як до чорної дири відносно. І ви бачите, що ця поверхня за умовченням вона є дзеркальна. У нас є параметр, який має назву roughness. Якщо я його переклав, не переклав. Матовість або глянцевість поверхні, або шорсткість поверхні. Ні, таки трохи переклав. Шорсткість поверхні. Якщо у вас цей параметр встановлено до нуля, то ми бачимо глянцеву поверхню. Якщо цей параметр встановлено до одиниці, ми з вами бачимо матову поверхню. Регулюючи цей параметр, ви можете регулювати те, як буде взаємодіяти відбиття. Ну, наприклад, якщо ми встановимо 0,5, ви побачите ось такий відбиток. За умовченням, усі матеріали фізичні, які ви додаєте до сцени, мають цей параметр 100% глянцева поверхня. Вона буде дзеркалити. Тому, якщо ви будете задаватись питанням, що ви не налаштовували взагалі ніяких матеріалів, ми не залаштовували, бачите, на столі у нас відбитки від цих елементів, на підлозі відбитки, на стінах та тощо. Тому що за умовченням додаються фізичні матеріали з 100% глянцевістю. Щоб це прибрати, вам потрібно створити якийсь окремий матеріал, будь-який фізичний, та надати цього матеріалу вашим всім об'єктам і встановити параметр roughness одиниця, щоб воно не дзеркалило. Це по-перше. Далі інтенсивність. Інтенсивність кольору. Ну ось, якщо ви будете додавати цю інтенсивність від 0 до 100%, 100% саме цей колір буде додаватись до нашого з вами матеріалу. Замість кольору за допомогою цієї вкладинки можливо встановлювати і текстуру до матеріалів. Ось з праворуч від індикатору кольору у нас існує кнопка, що має змогу додати текстуру. Ну, я поліз за текстурами,
щоб їх не шукати, наприклад, ми скористаємось текстурою. Ми скористаємось додаванням процедурної текстури, цей самий чекер, до якого ми звикли. Ось, наприклад. І ви теж бачите, що цей чекер, він буде дзеркалювати, або не дзеркалювати, або матова поверхня, вона більш вдало виглядає на нашому об'єкті. А знизу у нас існує такий показник, нам усім відомий, який має назву Index of Refraction. Пробачте. Це індекс відбиття. Взагалі, якщо дивитись на фізичні наші властивості матеріалів, кожен матеріал має свою плотність, завдяки котрою має відбивати промені власним чином. І цей індекс відбиття є у кожного матеріалу у його фізичних властивостях. Взагалі в інтернеті існує таблиця індексів відбиття. Я спробую її знайти. Щоб ви побачили. Ось один з прикладів цієї таблиці. Бачите, є матеріал і індекс відбиття. Ну, тут деякі якусь я безкоштовно знайшов сайт. Взагалі є цей параметр у Вікіпедії з фізичної точки зору, як відбуваються та переламляються ці промені, і теж Index of Refraction, ось він є для металевих поверхень, для вакууму єдиниця за умовченням. Ось, бачите, і на цьому сайті за умовченням одиниці гелій має, ну, мабуть, ну і гази, вони близько до одиниці мають ці індекси. Тобто з цими індексами можливо ознайомитися. Це потрібно, якщо ви будете власноруч налаштовувати матеріали. Там бронзи, цегли, резинові поверхні, шкіряні поверхні та таке інше. Ну, якщо користуватись бібліотекою, це трохи спрощує, там вже встановлені ці індекси. І налаштовуючи цей індекс відбиття, теж можливо отримувати різноманітні поверхні. Ну, щоб щось було, ми зробимо наявність цього відбиття навпіл. Ну, наприклад, у нас параметр 0. Ви бачите, як виглядає цей параметр на поверхні циліндричної і на поверхні прямокутної. Отже, цей параметр для вакууму, якщо ви налаштовуєте вакуум, але ми знаємо, що вакуум це прозорий, наш з вами насамперед прозорий газ. Отже, тобто не газ, а взагалі відсутність якихось молекулів. Отже, нам потрібно налаштовувати параметр transparency, тобто прозорість. Ну, зробимо матеріал напівпрозорим, щоб побачити, як це буде виглядати. Ну, я тут встановлю ось таку поверхню, roughness. Поверхня буде глянцева. Ми бачимо відповідні відбитки на наших об'єктів. Ну, по-перше, він прозорий, 100% прозорість виглядає таким чином, нульова прозорість ось таким чином. Користуючись індексом, ви маєте змогу надавати, задавати те, яким чином
чи буде взагалі цей матеріал блікувати, пропускати та таке інше. Ну, це таблічне значення, їх можливо отримувати з них під час налаштування. Тому окремо зупинятися на цьому індексі ми з вами не будемо. Roughness під час створення прозорих поверхень нам з вами дає наступне. Наскільки чи буде відбуватися, чи будемо ми крізь об'єкт цей щось бачити. Якщо існує roughness, ми не зможемо побачити крізь матовий об'єкт, що знаходиться з іншого боку. Отже, якщо нам потрібне прозоре скло, ми встановлюємо ноль, а ступінь непрозорості під час налаштування прозорих матеріалів це буде саме цей параметр. Так, беремо, оскільки ми приблизно знаємо, ну, скло, індекс відбиття скла, потрібно це теж побачити на наших з вами таблицях. Тобто ось як виглядає, ну, приблизно як може виглядати наше скло, коли воно повністю прозоре, там десь 1,12. Якщо ми будемо надавати шорсткості, це скло буде непрозоре. Або спотворювати те, що знаходиться за цим прозорим об'єктом, або взагалі буде не просвічувати крізь об'єкт. Ну, зараз ми бачимо, що щось там є, але, ну, ось є перелом линя, якщо ми трохи посунемо цей об'єкт, мабуть. Хай, щоб на задньому плані. Ось, ви бачите, після прорахунків, ну, складні матеріали, вони довше прораховуються, ви побачите, що крізь цей об'єкт можливо дивитись. Можливо бачити, що знаходиться на задньому плані. У нас є відповідне налаштування, глибина. Цією глибиною можливо теж надавати форму відбиття. Нехай буде 20 см, ми тут за максималками спробуємо це розробити. Бачите, якщо об'єкт тонкотілий, у нас крізь нього ми маємо шанс побачити більше, ніж об'єкт, що має товщину. Ця товщина буде під час розрахунку теж використовуватися. Є перемикач, який має назву Thin Weld, тобто тонкостінний матеріал. За допомогою цього можливо розробляти, наприклад, для вікон скло. Ну, якщо ми вмикаємо цей режим, у нас ось ця глибина вже перестає бути задіяною. І матеріал спробує створити дійсно товкостійні об'єкти. Ну, на жаль, прорахунки, вони дуже довго будуть вестись для таких типів матеріалів. Але ви приблизно бачите на чорновому рендері нашому форму цих об'єктів. Прозорість можливо налаштовувати тут теж, ступінь прозорості, ось таким чином, щоб, якщо ви бачите, що не вистачає
реалістичності вашому матеріалу, він починає виглядати як призрак на якомусь задньому фоні, можливо, це трохи відкоригувати. Ну, тут ми бачимо ось такі варіанти. Тобто нам прийдеться налаштовувати усі ці параметри окремо для того, щоб дивитись реалістичних прозорих матеріалів. Ну, наприклад, таким чином. Можливо встановити тут одиницю для того, щоб у нас використовувалась наша текстура. Ну, якщо повинно, щоб вона була використана. Якщо нас цікавить напівпрозорий матеріал, але що буде містити якусь текстуру. Для того, щоб прибрати зайві елементи, які ви додали до текстур, можливо правою кнопкою обрати Clear, тобто видалити. У нас, окрім того, що ми тут побачили, існують в базовій вкладці ще один параметр, це металевість поверхні. Завдяки цьому параметру, а вже ж потрібно використовувати і цей параметр, і індекс відбиття для окремих видів металів, він теж у нас з вами буде окремий, в залежності від того, який цей індекс. Ви будете отримувати різні форми відбитків. Це теж потрібно пам'ятати. Якщо ми 5 встановимо, ви побачите ось такі елементи. Але не тільки цим відбиттям можливо налаштовувати цей параметр. Можливо налаштовувати і самим ступенем металевості. Наприклад, у нас 0,5. Нехай буде ось такий параметр. І ви, на жаль, будете налаштовувати окремо цей ступінь на металевих поверхнях, що складаються з циліндричних поверхень, та поверхень, що є якимись плоскими об'єктами, паралелепіпедами. Тобто ви бачите, складні форми дають більш складні відбитки у нас з вами. Отже, якщо ми розглядаємо так, здебільшого ми першу вкладку базових кольорів відбиття розглянули. У нас там є шорсткість, металичність і індекс заломлення. Прозорість, стара вкладинка, ми тут теж більш-менш розглянули. У прозорості теж є свій окремий можливості по налаштуванню матовості та глянцевості. Також у нас є subsurface scattering, підповерхнесне розсіювання або напівповерхнесне розсіювання. Так, десь я цей параметр тут бачив одну хвилинку. Ага. Що нам потрібно про це знати? Ми перемикнемось на нашу теорію і трохи розглянемо цю теорію у прикладі ось такому. Це приклад нашого підповерхнього розсіювання. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що цей параметр, він моделює розсіювання світла всередині об'єкту. На відміну від прозорості, яка робить об'єкт відповідно прозористим, прозорим, тобто ось у нас так виглядає прозорість, ми можемо
наше випромінення крізь об'єкт пропустити, а підповерхнесне розсіювання стосується транспортування світла всередині матеріалу без фізичної можливості бачити крізь цей матеріал. А світло відбивається, і різні довжини хвилі поглинаються по-різному, дозволяючи світлу ставати кольоровим. Чим далі воно буде рухатися всередині нашого матеріалу. Що наше підповерхнє розсіювання взагалі нам надасть? Ну, ми трохи, мабуть, зробимо наступним чином. Ми скористаємось так. Додамо просто інший матеріал, щоб не змінювати попередньо налаштований. І спробуємо подивитись, як це буде працювати. Встановимо 100% значення. Та, наприклад, теж спробуємо використати, наприклад, такий колір. Ну, зараз нам потрібно трохи зачекати, щоб ви побачили. У нас є теж параметр інтенсивності, теж параметр depth, тобто глибина, наскільки до об'єкта буде заходити наше випромінення. Тобто перший варіант у нас з вами випромінення з глибиною 0. Ми бачимо щось на кшталт стандартного кольору, який відбивається від поверхні об'єкту. Якщо ми спробуємо додати трохи глибини. Ой, пробачте, щось. Насчет трохи я тут. На пів сантиметра, наприклад, спробуємо додати, щоб ви побачили, як поступово змінюється відображення кольору від поверхні нашого об'єкту. Ну і чим далі воно буде налаштовуватись, тим ну, можливо ще налаштовувати і сам ступінь. А не тільки глибину. Чим глибше будуть промені проникати до об'єкту, тим менше цього світла на поверхні буде. Але це внутрішній колір, який можливо додавати. Тобто у нас з вами може існувати окремий колір, наприклад, нехай якийсь рожевий на поверхні. Але якщо до дії буде застосовуватись інше ось ці налаштування, базовий колір взагалі не буде відображатися. Щоб і базовий колір відображався, нам потрібно змінити інтенсивність. Тобто можливо створити складний матеріал, який з поверхні буде якимось червоним кольором нам дивитись, та за допомогою ось такого зовнішнього вкраплення іншого матеріалу ви отримаєте ось таку складну структуру, не використовуючи текстури. Цей матеріал буде ось такий шорсткий із вкрапленням інших кольорів. Ну і тут є у нас налаштування масштабування для того, щоб ви отримували різну форму цього зерна на поверхні ваших ось цих елементів. Коригуючи це масштабування цієї текстури, можливо змінювати
Тут максимальне значення, якщо я не помиляюсь, це одиниця. Під час наших цих налаштувань. Ну, приблизно щось на кшталт такого. Внутрі об'єкта одний колір, а знаружи об'єкта інший колір. Ну і взагалі у нас існує можливість здавати так званий охоплюючий колір. Трохи згодом ми розглянемо цю вкладнику. Ну, це ми приблизно передивилися. Ну, хай розброс, колір розбросу додатковий буде ось такий. Ну, ми бачимо, що це праця з випроміненням. А останнє налаштування, яке можливо трохи передивитись, це налаштування у нас наступне. Окремі матеріали, які будуть нас з вами випромінювати. Це вкладинка емісії. Налаштували. Беремо, пробачте, колір. Колір випромінення. Це теж нехай. Навіщо? Колір випромінення ми можемо обрати у вкладинки емісії. Ось. Таким чином. Для того, щоб інтенсифікувати це випромінення, якщо ми не бачимо потрібного варіанту, можливо використовувати ці параметри. Люмінесенс або кельвіни. А люмінесенс, наприклад, якщо 100 раз ми збільшимо цей параметр, ви побачите, що було створено дійсно саме випромінюючий матеріал. І цей матеріал можливо використовувати в якості джерела штучного освітлення. Ну, наприклад, можливо використовувати, ну, я текстуру туди додам, наш чекер в якості випромінювача. І якщо ми у чекері, наприклад, колір один з них оберемо жовтий, ось, та білий, тобто у нас ось такі ліхтарики. Я зменшу кількість, кількість цих елементів, щоб ви бачили, як випромінення буде залежати від самого кольору. Тобто, якщо це білий колір, випромінення у нас буде білого кольору. Якщо ми задамо більш темний колір, у обидва варіанти більш темних кольорів, то і випромінення буде теж відповідним чином додаватись до нашої сцени. Ну, теж ми бачимо, що цей матеріал дуже дзеркалить. Зробимо, наприклад, матову поверхню для того, щоб прибрати ці відбитки. Він сяє, але випромінює, але вже не дзеркалить. Тобто цей параметр у нас взагалі теж працює. Але якщо ми спробуємо надати іншого там базового кольору, ви побачите, що здебільшого ці додаткові параметри, вони будуть перебивати базовий колір. Навіть якщо тут 100% буде встановлено, він ніяк не впливає на фінальне зображення, фінальний матеріал. Це потрібно теж пам'ятати, що якщо ви використовуєте ці ефекти, вони будуть перебивати наше налаштування базового кольору або налаштування текстури. Ви цієї текстури взагалі ніяк не побачите. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб у вас це був матеріал з цим ефектом, але щоб до цього матеріалу якось уходило базовий колір або базова текстура, нам потрібно буде трохи
інтенсивність змінювати. Інакше ми не на 100%, а, наприклад, на 70%, на 50%. Щоб у нас цей базовий колір або базова текстура взагалі там якось впливала на зображення. Тобто, бачите, трохи рожевого з'явилося. Чим менша інтенсивність, тим більше нашого рожевого буде додаватись до фінального зображення. От бачите, чим менша інтенсивність, тим більш рожевий колір. Тут взагалі майже випромінення ми вже не бачимо, але рожевий колір вже тут існує. І, наприклад, якщо б ми використовували не рожевий колір, а, наприклад, текстуру нойсу, ось ці спотворення, вони вже тут існують. Або, наприклад, замість цього ми дійсно скористаємось текстурою звичайною, повторюваною. Я десь тут бачив, що в мене були текстури. Ось, наприклад, текстура якоїсь деревини. І ця текстура на задньому плані, вона тут існує. І цю інтенсивність, якщо трохи приборкати випромінювання, ви побачите, що ось наша текстура на об'єкті. Ну і взагалі, якщо емісію збільшувати, у нас буде заставатись і текстура, і випромінення відповідне. Тобто дуже складні матеріали, ну 100% у нас текстура зникне, якщо ви її додавали. Але ні, інтенсивності не вистачило, щоб зникла текстура. Але текстуру можливо було використовувати і тут. Текстура у текстурі та таке інше. Отже, ми трохи подивилися, можливо, приборкати цю текстуру тут трошки. 0,3, 0,2 встановити цей параметр, щоб вплив її зменшити. Отже, ми трохи переглянули, як це працює. Вкладка базових параметрів. Далі, у нас з вами є додаткові вкладинки. Анізотропія, вона впливає на форму відбитків. Їх можливо теж налаштовувати. Форма відбитків додатково ось тут можливо бути налаштовано за автоматикою або за каналами. А також можливо форму цих відбитків змінювати для того, щоб побачити, як буде промінь себе вести. У нас є велика вкладинка налаштувань цього параметру. Не цього параметру, пробачте, а наступних параметрів. Так, що ми там переглядали. Тут ми все перебігли, пішли далі. Є налаштування покриття, так зване, котінг параметр. Це налаштування ми теж передивимось на базі окремих наших об'єктів, ось таких. Додамо ще один матеріал та спробуємо скористатись саме цим параметром. Отже, у нас існує наступна група наших об'єктів. Ми закроємо базове налаштування та відкриємо параметри, коутінг параметри. Що у нас базовий колір цього охоплюючого параметра
писать на ДАЕ. Ну, дозволяє додати до матеріалу шар прозорого покриття. Колір, який ми тут обираємо, клір-код, тобто прозорий лак, він задає вплив покриття на базові матеріали, роблячи колір темнішим та насиченішим. Ну, давайте спробуємо налаштувати цей параметр. Нехай колір буде, ну теж будемо користуватися ось таким. За умовченням цей параметр взагалі вимкнено для того, щоб ми ненавмисно не перефарбували наші об'єкти. Тобто 100% ми використовуємо щось на кшталт лакової поверхні для цього матеріалу. У нас навпроти цієї лакової поверхні є індикатор, перемикач roughness, glossiness. Маєте змогу регулювати glossiness, це наша матовість, ось таким чином, чи глянцевість, відбиття, або roughness. Цей самий параметр можливо перемикати між собою для того, щоб налаштовувати. Ну, приблизно на непрозорих матеріалах воно діє так само. Але якщо ви придивитесь, ви побачите, що у нас існує ще налаштування coating index of refraction, тобто теж налаштування того, як взаємодіє з поверхнею матеріала, у нас цей параметр існує ось тут. Ну, це теж таблична величина, вона задає форму відбиття. Тобто ось ми її змінили, і ви бачите, яким чином ця поверхня буде дзеркаліти. Ну, взагалі-то завдяки цьому параметру можливо задавати дзеркальні поверхні і в основних параметрах, basic параметри, які ми налаштовували. Відбиття тут теж glossiness і матовість, перемикачі існували. Ну і налаштовуючи відповідним чином, ви побачите, які відбиття тут існують. Ну, я встановлю приблизно начальне значення для того, щоб ми щось на кшталт лакової поверхні спробували отримувати. Далі у нас з вами існує параметр вплив на базовий колір. І рівень впливу покриття на базові матеріали робить колір темнішим або насиченішим. Нуль. Дає ось такий вплив, одиниця трошки ось такий. За умовченням тут регулятор було встановлено на половинку. Як можливо користуватись цим параметром, створюючи додаткові кольори? Наприклад, у нас з вами існує базова якась голубенька поверхня. Ми додаємо лакової поверхні. Ось. Ну, оскільки це додатковий колір, ви бачите, під час змішування у нас отримується змішаний колір, який, ну, не дуже співпадає ні з попереднім базовим кольором, ні з кольором тим, який ми охоплюємо. Тобто тут нам потрібно буде інтенсивністю цих кольорів регулювати вихідні значення. Ну, можливо, в ноль встановити, тоді буде ось цей базовий колір на максимумі. Але вони змішуються. Під час змішування у нас окремі кольори ми отримуємо.
Але ось таким чином, бачите, у нас отримується лакова поверхня і внутрішня частина, яка є на тіньовій зоні, отримує ось трохи лакової поверхні цієї. Ну, завдяки цьому бачите, що це начебто вже стало нагадувати книжку, тому що тіньова зона інший колір отримала у нас з вами. Налаштування можливо ось, щоб ця поверхня була матовою, охоплююча поверхня, тоді цей колір буде більший до охоплюючого кольору. Або якщо ви будете змінювати шорсткість ось тут, але обидва варіанти шорсткості та відбиття, вони працюють трохи інакше. Тобто лакова поверхня, вона буде таки дзеркаляти, навіть якщо тут у вас це буде не встановлене. Але якщо ви приборкаєте, охоплюючи котінг до матовості встановити, то дзеркалити відбитків воно не буде, навіть якщо тут у вас шорсткості не буде встановлено. Тобто, говорячи про охоплюючий колір, це зовнішній елемент, тому інтенсивність його ви та налаштувань будете бачити в підсумковому матеріалі. А ось таким чином можливо працювати з цим лаковою поверхнею, ну, або налаштування напівпрозорого покриття згори. Отже, ми отримали ще один інструмент для відповідних матеріалів. Далі, ви бачите, є безліч додаткових налаштувань. Це анізотропія. Анізотропія у нас дає можливість налаштувати форми наших відбитків матеріалів. Можливо, якось прогорнути так. Або одиниця, або нуль у нас ступінь прогортання угол або кут анізотропії в діапазоні від 0 до 1 змінюється. А змінюючи цей кут, ви будете отримувати дещо різні відбитки. Та сама ступінь, або сам ступінь, він від 0 до сотні змінюється. U-direction напрям. Бачите, яка форма відбитка цього у нас була отримана на максимальних налаштуваннях, на мінімальних налаштуваннях. У нас це така ж форма відбитка може бути отримати, але вона буде більш глянцеву характеристику мати. Та відповідно регулюючи цю форму, ви будете регулювати форми відбитків. Вони можуть бути за горизонталь, вони можуть бути налаштовані за вертикаллю, за якоюсь іншим напрямком. І налаштовуючи ці форми, ми маємо змогу отримати різні варіанти. Тобто відбитки, вони для нашого реалістичного матеріалу, в залежності від того, чи це пластики, чи це метали. А металеві поверхні частіше за все мають саме еліпсоїдні відбитки. Тому їх можливо власноруч налаштовувати під час праці з цим параметром.
Бачите, який він відзеркалений та навпіл поділений. Це дещо те, що ми можемо на око настроїти, налаштувати або використовувати якісь значення, які теж у якихось таблицях або налаштуваннях самого матеріалу будете використовувати. Отже, ми передивилися відбитки, яким чином і в стандартних матеріалах ми їх налаштовували, якщо ви пам'ятаєте, там specular color, а у нас тут в фізичному матеріалі це анізотропія. Далі, у нас існує ті ж самі налаштування, що ви бачили здебільшого. У нас є вкладинка спеціальних карт. Які карти спеціальні? Bump Map, карта шорсткості поверхні. Ми з нею вже знайомі. Cutting Bank Map, картка ось цього шорсткості лакової поверхні. Це окрема. Тобто Bump Map можна розглядувати як для diffuse кольору, а Cutting як для Cutting кольору. Displacement, карта зміщення, яка спотворює матеріал. Cutout, Opacity, прозорості. Це спеціальні карти, ну, завдяки їх саме частіше налаштовують поверхню вашого матеріалу. І перелік Generic Maps, це карти, ось їх перелік і тут був, це безліч, Base Waste, Base Color, це параметри базового кольору, діфюзного кольору, кольору зафарблення нашого. Reflection – відображення, відзеркалення від об'єктів. Roughness, metalness, diffuse roughness, анізотропія та таке інше. До всіх цих елементів можливо додати або процедурно, або текстурне мапи для того, щоб їх налаштовувати. Навіть до параметрів коефіцієнтів Index of Refraction, тобто коефіцієнт відбиття та таке інше. До всіх цих параметрів можливо налаштувати мапи. Ну, тому вони і мають ось ці налаштування. І це те, що ми бачимо у стандартному режимі. Але ми пам'ятаємо десь, що у нас існувало два режими – Simple і Advanced. А у поширеному режимі, якщо ви перемкнете до поширеного режиму, в стандартному режимі основні параметри містять 4 елементи. Раз, два, три, чотири. А у поширеному 5 елементів. Тобто, що ми отримали? Ми отримали, що у нас вкладка окремим життям живе базових налаштувань кольору та reflection, відображення окремо. У стандартному варіанті у нас це все base color and reflection у однієї купи з кутом окремим, тобто загальним для цих двох параметрів. А у поширеному варіанті ви побачите, що можливо а параметр шорхості або глянцевості налаштовувати для відбиття окремо і для кольору теж окремо. І metalness, металевість поверхні, вона окремо до рефлекшенів, до відбиттів тут належить. Ну, це те, що ви побачите відразу. Та у нас буде додаткова панель, ось тут поширені параметри відбиття є. Форма кривої. Ось форма кривої, завдяки котрій ви зможете цю форму змінювати та отримувати інші варіанти відбиття. Натискаємо Custom Curve, тобто користувальницька форма кривої, і ви маєте змогу ось тут налаштовувати форму кривої, і будуть наші відбиття змінюватись. Дуже, дуже, бачите, що інтенсивний на поверхні цих
елементів можливо створити відбиття, отримавши інші форми старих металів, нових металів та таке інше. І у нас вже ж застається регулятор анізотропії, теж завдяки котрому можна це теж долаштовувати. Додатковий інструмент налаштування відбитків наших променів додається у поширеному режимі. Це, ну, найбільш, що ми побачимо із змінами. Ну, ніяких інакших кардинальних революційних змін ви не побачите. Отже, у нас ми, ну, більш-менш вдало розглянули налаштування фізичного матеріалу. З допомогою фізичних матеріалів ви маєте змогу отримати любі поверхні. Ну і у нас є декілька хвилинок для того, щоб подивитись, як користуватись бібліотекою стандартних матеріалів. Надамо відповідного кольору та спробуємо. Кудись я подів вікно візуалізації. Спробуємо скористатись бібліотекою матеріалів. Ну, по-перше, ми Glossy Paint використовуємо. Тобто це у нас фарба. Щось я не бачу, як це збільшити. Це фарба. Оскільки ми її брали із бібліотеки матеріалів, ви бачите, тут шорсткість та індекс відбиття вже були відповідним чином налаштовані. А вже ж ви маєте змогу налаштовувати сам власноруч колір цієї фарби з тими самими параметрами та змінювати ці налаштування. Існує Satin Paint. Ну, вони друг від другу відрізняються ступенем взаємодії кольору та шорсткістю поверхні. Існує Matte Paint, шорсткість поверхні змінилася, а відбитки змінилися. Та існує параметр Vanished Paint. З'явилися відбитки, більший ступінь. Тобто матові та глянцеві фарби на ваших поверхнях, елементів вже можливо обирати. Далі, неметалеві поверхні. Це деревина. До деревини додається відповідна текстура, яка з бібліотекою текстур повинна була би додаватись, але ви побачите, що немає чомусь цієї текстури, тому ми отримуємо, ну, не зовсім деревину, якусь фігню. Тому що ось тут потрібна була бути bitmap, а його немає, на жаль. Ну, я скористаюсь, наприклад, текстурою, яку власноруч підготував. Я не досить розумію, чому немає цієї текстури, а вона повинна була бути. Ось, ми отримали вже, але ви бачите, що ця текстура трохи не підтримується, тому що 100%, на жаль, налаштована текстура із-за того, що використовувалося OSL Map ось тут, у нас використовується в іншому, тому самому, Arnold рендері. Отже, на жаль, деякі текстури не працюють з цієї бібліотеки з арт-рендером. Далі ми отримуємо деякі варіації цього нашого вуду.
Далі у нас деякі варіації, але ви бачите, вони теж використовують OSL текстури, які на Арнольді лише можливо їх побачити. Кераміки, пластики. Ось тут налаштування кераміки та пластиків. Це теж в поширеному режимі вже було зроблено. Наприклад, резини, гуми деякі, налаштування ось такі. І ці набори можливо, ну, наприклад, нехай у нас гума буде ось такого кольору. Теж дуже прикольна штука. Скло. Деякі різновиди скла у нас існують. Взагалі, перший сін геометрії, тобто тонкостінне скло, ну, нам потрібен деякий час на прорахунки цього скла. Є solid geometry, тобто заповнено скло, ну, завдяки йому можливо розробляти. В наших лабораторних ми робили цим параметром рідини внутрі наших об'єктів різнокольорові. У нас існує frosted gloss. Це ще один з різновидів поверхніх прозорих, які ми маємо змогу використовувати. Далі у нас є металеві поверхні. Ну, наприклад, мідні поверхні. Наприклад, поверхні, золоті поверхні. Поверхні сільвер. Срібні поверхні, але оскільки срібло воно сірого кольору, не дуже гарно цей метал інколи виглядає. Та таке інше. Затертий золото та інакше золото і деякі варіанти фарб, які можливо використовувати для покраски наших автівок, корпусів обладнання та таке інше. Red Sport Colored Paints, тобто ця фарба налаштована була таким чином, щоб на поверхню спортивного кару автівки спортивної накладатися. Кенлі Векс, фарба, яка розраховувалась для якихось там поверхень, хот-дог, кетчуп та таке інше поверхня. Ну, бачите, що деякі з цих фарб використовують OSL мепи, а їх можливо передивитись тільки на Арнольді або іншому движку, хто ці фарби підтримує. Тобто ви бачите, що, на жаль, ArtRender вже є теж трохи застарілим, хоч він простіше налаштовується, там немає ніяких налаштувань, мабуть, взагалі. Тобто вкладинка налаштувань – це якість, мінімальна якість, максимальна якість, і фільтр нойз, шум, ну, майже усе, мінімум налаштувань, і ви отримаєте якусь фотореалістичне зображення. Арнольд там потрібно вивчати дуже ретельно, щоб вміти його налаштовувати. Отже, ми переглянули бібліотеку матеріалів, переглянули усі режими, подивились, як утворювати відповідні поверхні випромінення, поверхні відзеркалення, прозорі матеріали, матові, глянцеві та таке інше. Ну, на сьогодні, мабуть, усе. Я вам дякую за увагу. Нехай вам щастить. Все добре.